Нарешті підходить до кінця цей надзвичайно важкий, виснажливий, майже трьохмісячний період карантину, який змінив життя кожного українця. Особисто я за період карантину прочитала безліч цікавих та нових книжок і дізналася багато нової інформації. А як же провели цей період подільчани, дізнаємось прямо зараз. Навіть в умовах карантину родина Назарових не має часу надьгувати. Вони постійно зайняті справами. Господиня Світлана Михайлівна займається улюбленим хобі – вишивкою бісером та хрестиком. В той час, коли господар Павло Петрович вирощує та доглядає за екзотичними рослинами – ківі та орхідеєю. А разом вони підтримують ідеальну гармонію у родині протягом багатьох років. Сьогодні ми завітали до родини пенсіонерів Назарових, до Павла Петровича та Світлани Михайлівни і розпитаємо у них, як вони провели час на карантині. Розкажіть, будь ласка, як ви провели цей довгий, майже трьохмісячний карантин? Провели, чекали вдома, сиділи вдома, нікуди не виходили, тому що вже наш вік не дозволяє лишній раз кудись вийти. А якщо треба було вже якісь щось купити, покупки, заказували дочки, дочка привозила, скупалась на базарі. На базарі, базар закритий вже був в магазині, де там. А те, що у нас було заготовлено в холодильнику, в камері. Всі ми знаємо, що на карантині з'явилося дуже багато вільного часу. Можливо, у вас з'явилося якесь нове хобі, улюблене заняття на карантині? Улюблене заняття в мене є – вишивка. Вишивка хрестиком, вишивка бісером. У мене багато є картин вишитих, собственно, ручно. А плюс до цього, це ж весна, треба було заготовлювати собі розсаду, вирощувала на подоконники. Розсаду помідори, сині, перець. Розкажіть, а ви як господар, чим ви займались на карантині? Що вас захоплює, можливо? Що мене особливо захоплює? Та, що в мене хороша дружина. Я їй допомагаю. От вона картини вишиває, а я потім їх оздоблюю. Рамки, стекло, там все роблю, от, щоб можна було ціпляти. А по господарству яка робота в мене велика. В огороді треба то-то, все зробити, підрізати виноград. Дерева обробити, щоб щось було, яблука, грушки, ківі у мене росте. От. Розкажіть, будь ласка, про свій ківі, як ви його вирощуєте, звідки він у вас з'явився взагалі? Ківі у мене ківі з'явився з Ужгорода, мені прислали поштою, і в мене вже він росте 8 років. Ну вже в цьому році вже дав на цвіт, може будуть вже і плоди. Розкажіть, будь ласка, у вас ідеальна сім'я в гармонії та любові. Як ви утримуєте оцю любов та гармонію на протязі багатьох років, а особливо під час карантину? Ми вже настільки за 52 роки вивчили одне одного, що ми не суперечимо. Ми, напевно, іноді навіть по взгляду, ми вже знаємо, що треба зробити, куди піти, що, де повернутися, як. Настільки у нас вже це все злагоджено. Я думаю, що і так далі буде, щоб ще 52 протягнути разом, то було б добре, попали б у рекорди Гіннеса. Незважаючи на карантин, кожен із мешканців міста займається улюбленою справою, яка допомагає їм відволіктися та зняти психічне та емоційне напруження. А особливо цей важкий період. Подільчани з розумінням ставляться до даної ситуації, очікуючи на краще. Розкажіть, будь ласка, як змінилося ваше життя під час карантину? Даже не скажу вам, хорошо или плохо, наверное, в худшую сторону, но, слава Богу, у нас есть работа, мы ходим на работу, мы помогаем людям, это очень важно, и считаю, что мы выполняем свой долг. Напевно, ви лікар і працюєте в лікарні зараз і допомагаєте людям під час цієї надзвичайно складної ситуації. Так. Розкажіть, будь ласка, як лікар із перших уст, як саме ця ситуація вплинула взагалі на подільчан і взагалі на українців? Ну, мені кажется, що люди стали більше задумуватися над смислом житті. Стали більше уваги уділяти, мабуть, і сім'ям, і по-другому відноситися, мабуть, к труду, мабуть, більше люблять теперь кожну свою роботу, учитывая такий длительний проміжок без роботи.
Поэтому я считаю много положительного в большом отрицательном моменте. А який ви висновок зробили з цієї ситуації? Я думаю, що треба жити, працювати і радуватися житті. Скажіть, будь ласка, як змінилося ваше життя на карантині? Життя на карантині, стали працювати вдома, працювали з дітьми онлайн, вивчали уроки, робили уроки. І з дітьми, я вчителька, з дітьми працювала теж через онлайн, викладала біологію. Сиділи вдома, ну, щоб був карантин. Береглися, боялися заразитися. А можливо, у вас є якесь хобі, яким ви займалися на карантині? Це мої діти. Оце все моє хобі. Скажіть, будь ласка, як ви провели період карантину? Розкажіть детально. Провели в основному вдома. Звісно, було скучно, але ми якось себе розвлекали. В основному робили уроки. Я читала. А які книжки ти прочитала за цей період часу? Это не книжки были больше, это фанфики, можно сказать. Мы еще дивилися онлайн-уроки по телевизору и спілкувалися с друзьями по видеочату. Адже вистачало живого спілкування на карантині? Ні. Нам не дозволяли батьки ходити гуляти, бо карантин на вулиці, і вони боялися, що ми заболіємо. Так. Тобто зараз, коли є послаблення карантину, то ви зустрічаєтесь з друзями, ходите один до одного в гості, так? Ну, в гості ми не ходимо, ми на вулиці спілкуємось та гуляємо. Усі дівчата переживають, що на карантині вони погладшали. А чи ви займалися спортом на карантині, чи зараз ходите до зали? Зараз я якраз займаюся спортом, хочу скинути декілька кілограм, бо набрала вагу. І за карантин майже не займалася спортом. А можливо, ви на карантині почали готувати щось смачненьке? Ні, готувати ми не почали, тому що це не наше. Скажіть, будь ласка, як ви провели період карантину? Розкажіть, будь ласка, детально про цей час. Ну, я пенсіонер, не ходився вдома, ходив тільки в магазин за продуктами. А як змінилося життя пенсіонерів на карантині? Ну, отлично, як говориться, то же саме, нічого не зміняється. Тобто взагалі ваше життя не змінилося під час карантину? Ні в якому випадку. Кажіть, будь ласка, як змінилося ваше життя на карантині? Отлично. Таке, яке життя може бути. Нормально, взагалі. Я думаю, що ми вже виходимо з карантину. Бачите, я без маски. Взагалі, то нехорошо. Вже 3 місяці сидіти на карантині – це дуже тяжко. Чи вистачало вам спілкування на карантині з рідними, родиною? Тільки по телефону. У мене діти в Одесі живуть, а тут нема нікого. Тому так отак сидимо самі вдома. Вон. Треба в аптеку, в магазин йдемо. Ну не ходжу нікуди, вдома сижу, так що. Карантин вніс свої корективи у життя подільчан, змінивши їх звичайний лад роботи та відпочинку. З'явилося багато вільного часу, який вони загалом використали з користю. Хтось займався улюбленою справою, на яку раніше не вистачало часу, вона відволікала від буденних турбот і допомагала не падати духом.